Овен. День обіцяє бути напрочуд насиченим та багатим на різноманітні події, в ході яких буде можливість почерпнути для себе корисну інформацію, потрібний досвід та позитивні емоції. Для тельців день може привнести в життя вагомі позитивні зміни, пов'язані з професійною діяльністю та фінансовими питаннями. Задля безперешкодного здійснення своїх планів бажано їх не розголошувати. Близнюки. Наразі варто уникати різких висловлювань і тиску на інших, інакше наживете собі ворогів та зайвих проблем. Задля збереження доброзичливих стосунків з близькими слід проявляти терпіння та гнучкість. Рак. День забезпечить вам чудові можливості для оптимальної самореалізації. У цей час вам вдаватиметься все – і здійснення задумів та втілення найсміливіших проєктів. Лев. Можливі проблеми, які виникнуть на початку дня, до його завершення благополучно вирішаться. Задля уникнення зайвих недоладностей варто тримати під контролем кожну ситуацію. Діва. Попри відсутність визначних подій, цей тиждень буде для вас вельми вдалим. Упродовж ближчих днів ви зможете успішно вирішити важливі питання і зміцнити не тільки діловий авторитет, а й власний добробут. Терези. Ближчим часом у вас з'явиться чудовий шанс знайти засоби для реалізації своїх ідей, систематизувати дії та чітко окреслити їх у тактику. Завдяки цьому ви зможете досягти поставленої мети та зміцнити авторитет. Скорпіон. Вас ближчими днями очікують яскраві враження від цікавих зустрічей та приємних подій, що дадуть можливість відволіктись від сірої буденності з обтяжливими проблемами та скинути тягар виснажливої втоми. Стрілець. Сьогодні ви матимете можливість найкращим чином проявити свої різнобічні таланти. Однаково успішно вирішуватимуться як професійні, так і фінансові та побутові справи. Козиріг. Варто уникати будь-яких суперечок та гострих кутів у спілкуванні, інакше вас чекають прикрощі. Будьте в міру поступливими та шукайте в усіх проблемних питаннях розумний компроміс. Водолій. Для вас це день комфорту та благополуччя. Службові здобутки вдало доповнюватимуться матеріальними прибутками, а особисті стосунки завершатимуть загальну картину позитиву приємними емоціями. Риби. Незважаючи на всю принахідність нових ідей та пропозицій, брати їх на озброєння поки не варто. Ближчий період визначатиметься високим ризиком прорахунків, прикрих помилок та навіть матеріальних збитків.